Ось такі справи у нас. В общем, культивую я вчора городи вечірком. Попросили быстренько скультивувати. Приїхав на город, зробив більшу половину. І виходить така фігня. Ну, вже здаю назад, включаю першу передачу. Чую, щось бахнуло. Так, першим ділом в думках думав, що корзина здохла. Але потім завів ще раз, ні, працюю. Розібрав кришку, зняв ось цю. Подивився, нічого якби не видно. Поняв, що не можу вижити щеплення. Вже приїхавши додому, зрозумів, що обірвало з цього болта. Бачите? Оце є. Це є. Цього нема. Не знаю, по якій причині воно його обірвало. Але сталося те, що сталося. В общем, дозамовили деталі. Вибили звідси його. Лапка є. Пружина є на місці, все на місці. Також диск щеплення планували змінити, але бачимо, що все ще дуже добре. На одній стороні і на другій. Тому замінювати не будемо. Це при тому всьому, що один сезон ми відпахали на пресі. А наш прес для нього трохи є важкуватий, ну, в плані щеплення. Тобто мені спочатку говорили, що на мій трактор цей, тобто в цьому тракторі щеплення для такого преса дуже слабеньке. Але сказали, що все чудово, дуже добре. Ще є таке. Вижений підщепник трошки піщей. Тобто тертяє. І походу ми його знімемо або замінимо. І от такі-то справи. Тому зараз поки нічого. І да, хотів зробити опитування, чи було вам цікаво б з сезонної роботи відео такі нарізочки прикольненькі. З хорошим монтажем та приємною музикою на вечір, думаю, вам не зайшло б. Кому цікаво, напишіть плюсики в коментарях. Також задавайте свої питання по поводу трактора та й в загальному буду відповідати. Ну все, до наступних зустрічей.